Знову я, що знайшов пару грибочків. Вже один показував. Отой. Тут ще вони ростуть. Отакі. Ти бачиш? Дивися. Дуже темні гриби. О, вже буде. Три грибочки. Вже можна вертатися додому. А я допіру тільки йду. Ось такі гриби, коли їх не збирають. Можливо, то є більше, я просто місця не знаю. Ніколи майже не збирав. Рідко все заходжу. Проходжу мимо. Так пару знайшов. Тепер купаю. Час від часу. Всім дякую, хто дивиться, підписуйтесь.